коротко про стан справ у місті. З комунального сектору водопостачання, водовідведення у нас відбувається цілодобово. Наразі на сьогоднішній день поривів по водопостачанню, водовідведенню немає. Комунальне підприємство працює стабільно в цьому напрямку. Тому, я думаю, ніяких нарікань у мешканців, і, зокрема, у мене питань немає. Якщо будуть нарікання, будь ласка, звертайтеся, будемо відповідно реагувати. По комунальному нашому підприємству «Комунальник» проводяться роботи з благоустрою нашого міста. Зокрема, усунення аварійної ямковості. Зараз проводиться район автостанції. Хлопці усувають аварійну ямковість на самій автостанції. На вулицях 1 грудня Тимирязева ми закінчили. Заводська буде вулиця. І в планах ми переходимо на вулицю Рафінадний бульвар і на вулицю Бобринських. І будемо йти в район радіоприладного заводу, сільхозтехніки, ремонтувати там вулиці. Зокрема, було питання по лежачим поліцейським біля 8-ї школи та біля магазину «Санта-Марія». Обов'язково лежачі поліцейські будуть відновлені, але оскільки там відбувається рух важкого автотранспорту, вони будуть зроблені з асфальтобетонної суміші, так як це зроблено біля гуртожитку технікум, як це зробимо біля 14-ї школи, то ми обов'язково до кінця цього сезону зробимо лежачі поліцейські по даним ділянкам дороги. Хотів би трішки зупинитися на реконструкції мікрорайону Богдана. Дуже багато запитань з приводу того, що чи оприлюднили, чи не оприлюднили. Ну, в своїх зверненнях я говорив, що у нас планується реконструкція вулиці Богдана Хмельницького. Можливо, так, прошу вибачення, що не оприлюднили завчасно проєкт, який у нас передбачався. На сьогоднішній день, я думаю, ми проведемо дійсно громадські слухання, чи в відкритому режимі, чи в онлайн-режимі, з мешканцями нашого міста повністю. Запропонуємо декілька варіантів, чи то будуть сакури, чи то будуть інші дерева. Я думаю, протягом 2 тижнів наступних, поки будуть виконуватися роботи підготовчі, ми оприлюднимо декілька варіантів, якби люди хотіли бачити реконструкцію даного бульвару. Зараз працюють у нас ландшафтні дизайнери над цим, тому що сакури комусь подобаються, комусь не подобаються, то ми запропонуємо і сакури, можливо, інші зелені насадження, які разом, спільно приймемо рішення, що ми будемо робити на даному бульварі. З приводу каштанів, вчора з'явилася така інформація в Фейсбуці про те, що планується вирізка каштанів по вулиці Незалежності від вулиці Соборної до переїзду. Хотів би сказати, наголосити, нічого не планується, то все. Не знаю, звідки взята інформація. Один із депутатів міської ради написав, що йому стало відомо запит. Один із активістів повідомив, що міська рада буде видаляти дерева. Ніякі дерева там видалятися не будуть. Дійсно, є проєкт реконструкції вулиці Н-01, дороги, вірніше, Н-01, яка передбачає також вулицю Незалежності. Але в проєкті замовником виступає управління департамент капітального будівництва обласної державної адміністрації, але в проєкті немає видалення зелених насаджень по вулиці Незалежності, зокрема каштанів, про які вчора дуже багато було суперечок, дуже багато було коментарів, дуже багато людей звернень. Тому я хотів би сказати, що нічого такого відбуватися не буде і каштани видалятися не будуть. Тому це неправда. І якщо у когось є якась інформація, або ті громадські активісти, які мають доступ, або народні депутати, або наші депутати, які прямі мають доступ до мене, або є відповідні депутати міської ради, які представляють дану політичну силу в міській раді, ви можете звернутися з роз'ясненнями до них, і вам буде надана інформація правдива, а не розганяти зраду у Фейсбуці і говорити про те, що хтось такий або хтось не такий. Вчора у нас відбулася сесія Смілянської міської ради, також було звернення. Після сесії Смілянської міської ради надійшло звернення народного депутата про те, що Смілянська міська рада дуже мало виділяє коштів на підтримку Збройних сил України та Сил оборони. Хотів би також спростувати цю інформацію, ну, тому що депутат Верховної Ради керується інформацією від черкаських ЗМІ, що тільки 113 тисяч було виділено на закупівлю дрона. Це абсолютно неправда. Тому що до вчорашнього дня було виділено 25 мільйонів 486 тисяч гривень, не враховуючи благодійні кошти. Вчора ще додатково виділено 10 мільйонів 495 тисяч гривень, тому в загальному вже міська рада передбачила близько 36 мільйонів на підтримку Збройних сил України та Сил оборони.
Тому, якщо вас цікавить дана інформація, ми обов'язково із задоволенням будемо її інформувати. Сьогодні ми оприлюднимо в засобах масової інформації, також на моєму телеграм-каналі інформацію, скільки ми витратили коштів на підтримку Збройних сил, на підтримку Сил оборони, на підтримку обороноздатності, на реконструкцію укриттів. Ця інформація сьогодні буде оприлюднена за 2022-2023 рік. Кожен зможе ознайомитися, ну і в тому числі буде надана відповідь і народному депутату, і депутатам міської ради, які цікавляться даним питанням. Тому, будь ласка, в офіційних межах, в офіційних повноваженнях ви можете всі, хто бажає, отримати дану інформацію. Вона не є закритою, вона не є секретною. Ми обов'язково її будемо оприлюднювати і надавати відповідну відповіді, якщо будуть відповідні запити. А люди питають запитання, чи можливо ті проекти, які вже почались, і от на які там запланувала міська рада, чи зняти ці кошти, відмінити їх і перерахувати на Збройні Сили? Неможливо, тому що в нас проведені конкурсні торги, є переможці конкурсних торгів, є укладені договори. Це перший момент. Другий момент, я хотів би наголосити і закликати всіх, що давайте тримати якийсь баланс. Я наголошую, що 36 мільйонів гривень ми перерахували на допомогу Збройним силам України. Ми не Міністерство оборони, ми не можемо повністю утримувати Збройні Сили України. На то є відповідні відомства. Ми в межах своїх повноважень, як депутатський корпус, так і я особисто відповідаємо за територію нашого міста. Ми не відповідаємо за район, ми не відповідаємо за область, ми не відповідаємо за державу. Так, держава нам дозволяє допомагати в межах наших повноважень Збройним Силам України, тому ми стараємося, ми допомагаємо. Наголошу, що вже в цьому році допомога склала близько 36 мільйонів гривень. Я рахую, що ми повинні робити і для міста, зупинити сьогодні роботи по благоустрою, зупинити сьогодні навчання дітей, зупинити сьогодні медицину і все перерахувати. Ну що ми тоді будемо робити? Ну, в нашому місті. Я думаю, що потрібно і місто розвивати, і допомагати Збройним силам України, тому тримаємо такий баланс з депутатським корпусом і надаємо допомогу всіляку нашим Збройним силам. Ми вчора прийняли одну із програм на суму 5 мільйонів гривень, які передбачаємо закупівлю дронів та супутнього обладнання до них. Вчора в мене вже було дві зустрічі з військовослужбовцями, які пишуть технічні характеристики. Я думаю, протягом місяця ми закупимо відповідне обладнання, воно буде передано для обороноздатності нашої держави. Запитання – це ринок на території мікрорайону Шевченка, щоб створити умови для людей, які торгують села. Ринок відкритий, місця на ринку є. Будь ласка, ми вже неодноразово повторювали, що ринок готовий прийняти всіх торговців села чи не села, які можуть продавати там свою продукцію. Звичайно, не кожна людина хоче сплачувати ринковий збір, я розумію і цих людей, і тоді у нас утворюється стихійна торгівля на даному мікрорайоні. З приводу п'ятого маршруту автобуса вже неодноразово наголошував, що поки що ми не відновлюємо, не ми, а перевізники не відновлюють маршрут, тому що немає можливості. До кінця року у нас буде проведений конкурс на здійснення перевезень по нашому місту. Я думаю, що ми обов'язково врахуємо дане питання, зокрема мешканці мікрорайону Кут. Дійсно, вони відрізані від центральної частини міста, тому що четвертий номер автобусу ходить до обіду. Після обіду тяжко доїхати в мікрорайон Кут і з мікрорайона Кут, тому будуть враховані ці питання. З приводу автобуса на кладовище я вже говорив. Наразі гарні ідеї в людей, але перевізники не йдуть, тому що в них є затверджені маршрути, по яким вони рухаються. Ці затверджені маршрути потрібно погоджувати із Трансбезпекою, з багато контролюючими органами. Тому на сьогоднішній день здійснення перевезення до кладовища з кладовища, на жаль, неможливе. Сміттєві майданчики, традиційне запитання. У нас, на думку людини, не прибираються так сміттєві майданчики, як би того, можливо, там хотілося. Так, дійсно, у нас накопичується великогабаритне сміття, залишки рослинності на сміттєвих майданчиках. Комунальне підприємство, комунальник періодично вивозить великогабаритне сміття та сміттєвих майданчиків. На жаль, ми сьогодні не можемо створити вивоз великогабаритного сміття там іншим комунальним транспортом, тому що це потребує великого ресурсу на закупівлю контейнерів для збору великогабаритного сміття, на закупівлю техніки відповідної для збору великогабаритного сміття.
Тому я думаю, це на сьогоднішній день не саме критична ситуація в нашому місті. Ми робимо так, як робимо, і будемо продовжувати на сьогоднішній день так робити, і завтра також будемо продовжувати це робити. Заживемо багато, щасливо в країні без війни, в країні з миром. Коли переможемо, тоді, можливо, повернемося до цього питання. З приводу гаражів, дійсно, гаражі на прибудинковій території, які ми, Смілянська міська рада, виконавчий комітет подав в суд і виграли судові справи, вони знаходяться на виконанні в виконавчій службі. Виконавча служба повинна відповідно реагувати. Всі дії, які стосувалися виконавчого комітету, нами проведені, подані заяви в суд і судові засідання проведені, і нам справи виграні, тому слід звертатися в виконавчу службу. Ми неодноразово зверталися з даного приводу. Сьогодні люди отримали квитанції на сплату податку на нерухомість. Я хотів би наголосити, що даний податок діє з 2020. Введені норми до Податкового кодексу 2021 року. Сьогодні прийшли квитанції за сплату податку на нерухомість за 2022 рік, той, який пройшов. Згідно статті 266 Податкового кодексу України, це не Смілянська міська рада прийняла даний податковий кодекс, це Верховна Рада прийняла податковий кодекс, зміни до Податкового кодексу у 2020 чи 2021 році. Введений податок на нерухомість для квартир, в яких один власник більше 60 квадратів за на понаднормові квадратні метри буде сплачуватись податок. Для квартир, для будинків, в яких один власник більше 120 метрів квадратних, буде сплачуватись податок на нерухомість. Тому не хотів би, щоб люди маніпулювали і дехто пише, що податкова сказала звертайтеся в органи місцевого самоврядування. Так, дійсно, органи місцевого самоврядування затверджують ставки податків і зборів на відповідні території даного регіону, тобто нашого міста, ми затвердили у 2021 році ставки податків і зборів, але ми керувалися Податковим кодексом України, а не самостійно, чи депутатський корпус прийняли відповідні ставки податків і зборів на територію нашого міста. Як відбуваються покоси, бо от були скарги від мешканців, що не скрізь і зразу в місті покоситься? З приводу покосів, покоси здійснюються нашим комунальним підприємством СКП «Комунальник». Дійсно, в цьому році ми бачимо, що погода сприяє росту трави, бур'янів і всього іншого. Вже підприємство третій раз здійснює покоси на території міста. Я звертаюся до всіх власників підприємств, установ, організацій, магазинів. Будь ласка, ви обкошуйте свої території. Сьогодні мною поставлено завдання відділу екології, управління житлово-комунального господарства пройтися по всім власникам і виписати приписи. Дійсно, там були звернення по мікрорайону Богдана. Є, скажімо так, нічийні території, великі пустирі, де багато амброзії. Я дійсно приймаю це запитання, дійсно це наше там недопрацювання, тому що велика територія. На жаль, комунальне підприємство не встигає все покосити. Деякі території зайняли люди там підгороди, деякі території управління ЖКХ випише приписи. В разі невиконання даних приписів будуть накладені адмінштрафи на власників території. ОСББ, я хочу подякувати, вони отримують свої території, керівники ОСББ відповідально ставляться до утримання прибудинкової території, прибудинкові території покошені, прибудинкові території ухожені, прибудинкові території прибрані. Тому я до всіх звертаюся і до власників приватного сектору, і до всіх підприємств, установ, організацій, будь ласка, давайте наше місто тримати чистим, комфортним і без бур'янів, звичайно. Амброзія, це сезонне явище. Я розумію, воно не тільки у нас в Смілі, воно по всій Україні, і не перший рік, і не другий, і не третій. Тому на сьогоднішній день у нас немає, на жаль, ніякої програми по усуненню амброзії або по ліквідації амброзії. І на державному рівні не прийнята відповідна ніяка програма. Тому поки що ми здійснюємо тільки покоси. Якщо немає більше запитань, я хочу подякувати Збройним силам України, перш за все, я хочу подякувати нашим волонтерам, я хочу подякувати смілян, хочу закликати всіх заспокоїтися, хочу закликати всіх до миру, я хочу найбільше, так як і ви всі, я хочу перемоги, ми всі хочемо перемоги. Я хотів би всім сказати, що на сьогоднішній день давайте не шукати в одному зради, не будемо грати в політичні якісь ігри, можливо, хтось передбачає чи вбачає вибори. Вибори чим не скоро. Давайте працювати на розвиток нашого міста, на підтримку Збройних сил України. Слава Україні! Все буде Україна! Ми переможемо!